Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. На блозі Education Пахомова, Blogspot, я розмістила таку невеличку замітку про цей сервіс ChatMind. І що можна приклади подивитися і перейти за цим посиланням. Ми переходимо в це меню, можна зареєструватися, зайти через аккаунт, Google аккаунт, я так зареєструвалася. І є тут схеми, які можна використовувати. Ось. Пишемо, створюємо нову карту. 10 кредитів у нас є. І, наприклад, українську мову підтримує. Механічний рух. Механічний рух. І ми бачимо, створюється. Історія, основні принципи механічного руху, застосування. Що, редагувати не можна в безкоштовній версії. Тобто, якщо ми натиснемо, будуть прайси. Змінювати можемо налаштування схеми. І можна завантажити. Завантажити можна в PNG. Якщо ми завантажуємо, потім відкриваємо. І ми бачимо. Ось. Таку ментальну карту.